13 по 19 в АТБ оновлюються акції, тому хочу зробити вам ось такий анонсик. Кава розчинна Карт-Нуар 170 гривень буде, ось такі шоколадки від Міленіум по 30, шоколадки від Рошен Лакмі величезні по 67 гривень. Також консерви, сардина і кілька, на них 40% знижки, ковбаска, сардельки, майонез, ось такий від Щедро, 40% знижки на нього буде. Знову ось такі різні ковбаски, сосисочки, майонез, королівський смак буде по знижці, оливки різні від своя лінія по знижці, кукурузка та горошок по 29 гривень, також ось такий чайочок від Deluxe акційний, грибочки, олія, чіпси, соняшникове насіння, ось така курочка дуже смачна, арахіс Big Bob по знижці. Пільмішки, ікра ось така, масло буде по 49 гривень, сирочок, тут моцарела і сулугуні буде по знижці, і бринза та інсалата. Йогурти від Живинка будуть по 7,50, потім кефір, молоко, цукерки, ось така ромашка від своєї лінії, ще одна шоколадка буде по знижці. Ось ці Міленіум по 28 гривень, також дивіться вафельки, печиво від Рошен і ось такий подарунковий наборчик. Також цукерки від Мілка будуть 56 гривень, о, напевно візьму собі їх по такій ціні. Соки та нектари від Джафа будуть по гарні знижечки, також ось такі літо по знижці. Ну і тут всяке мильне-рильне починається, дезодоранти, кремчики, піни, гелі для прання, також туалетний папір, різні засоби для прибирання, прокладки, підгузки, ну і алкогольні напої по акції. Це ось таке типу шампанське, так, ігристе, водичка ось ця по знижці, вино. В баночках ось таке, енергетики, бачу, по знижці будуть. Ну і вже тут все таке для діток, бачите, книжечки по знижках. Дивіться, ось ці різдвяні, дуже класні. І на подаруночок підійде, і своїм діткам, в кого є купити. Я думаю, візьму племінниці, буде гарним подарунком. Різні іграшки, блокнотики такі. Навіть ось такі склянки новорічні, бачу, будуть по знижці, формочки для випікання, різні тарілочки. А, і ось таке новорічне скатертина, це якось одноразове, чи що за таку ціну? Пледики, подушки, підставки. Ну і ще ось, навіть шкарпеточки є. Навіть крісло, дивіться, комп'ютерне, ну, в АТБ вже скоро все будуть продавати. Сьогодні в АТБ оновилися знижки та акції. Вони будуть дійсні з 13 по 19 грудня. Соки та нектари від Джафа, на них знижка 38% по 33,50. Сокові напої літо по 31,30. Оливки від своєї лінії 28,90 і також ще інші оливки по 32,30 в баночці. Кукурузка та горошок від своєї лінії по 29 гривень. Знижка 13% на клементин і на помело. На чай Deluxe знижка 37-38% від 35 гривень. Розчинна кава Карт-Нуар 170 гривень. А розчинна кава від Чорнокарта 92 гривні, велика упаковка менше 80. Гристий напій по 110 гривень. Ось такі лікюрчики зараз по знижці 305 і 178 гривень. Ігристе вино 190 гривень. Вафлі кранч від Рошен по 21 гривні. Желейні цукерки від Рошен по 17,90, 38% знижки. Чіпси від своя лінія, на них знижка 40%, 25 гривень. Горілка хлібний дар 90 гривень, знижка 27%. Великі шоколадки від Рошен Лакмі по 67 гривень. Шоколадки від Міленіум по 30 гривень і ось така 42,90. Дарунковий набір ялинонька 98 гривень. Шоколадки Міленіум з горішками по 27,90 і Мілка від 30 гривень. Масло Ферма бутербродне 49 гривень. Ось такі напої в баночках: Фрателлі 24 гривні і Глінтвейн 35. Консерви зараз по знижці по 23 і по 38,50. Мильне-рильне для чоловіків по 72,90, по 50 і по 29 гривень. Чернігівське світле 46,50. Ось таке пиво в баночках по 31 гривні. Йогурти Живинка за 4 штуки 27,40, а поштучно по 7,50. Сулугуні та моцарела від Золотий резерв по 40 гривень. Салата та бринза від Кому по 36,90. Пельмені від Левада 95,90, 40% знижки. А сардельки знижка 30% по 17,40 за 100 грам. Ковбаска Сервелат 104 гривні за ось таку паличку.
Ще така ковбаска по знижці 25,10 за 100 грам. Пиво в баночці Хайк по 18,90. Тісто від Своя лінія по 42,50 і по 44,50. Курячі слайси 35,90.